Слава роду, слава рідним богам, слава Україні. Давайте задумаємося, з якими ми образами, з якими думками, ідеями. Бо ми сіємо своїми думками, ми сіємо полотно завтрашньої реальності. Тож ми бачимо, як очищається народ наш, як пробуджується, активізується, так, не дивлячись на те, що його постійно відволікають, ті всякі буневтіки і та вся зек-команда зрадників, корупціонерів повилазило сильне життя. В часі війни воно, бачите, дуже яскраво проявляється. І розвили таку повальну просто всеукраїнську системну корупцію знизу до верху, так, що просто, а щоб люди не звертали уваги, то стараються відволікти. Знову ж таки, якимись страхами, так, що це страшити. Страшити – це тероризувати. Значить, то є терористи народу нашого. Страшуть мобілізацію, так, страшуть всім чим завгодно, однак виходить все рівно. Все, що вони роблять, виходить все одно на краще. Яким чином? Бо це спонукає народ наш, спонукає все ж таки до якихось дій, до якихось думок, до якихось рішень, до якихось висновків. І народ пробуджується, народ активізовується. Ось. Ну, то ми роздумували про гроші, і в темі про гроші, так, ми роздумували про родовий стрій. Тобто, як раніше жили наші роди, так, і воно тоді й не потребувало цих грошей. Бо була єдність в одному роді, так, і всім допомагали, кожен відчував себе частинкою того єдиного організму. Ось. То є, власне, дуже, насправді, цікава тема. Тому що, власне, якщо почати аналізувати біологію, так, як, власне, розвиваються ті чи інші біологічні види, то ми побачимо, що якщо одноклітинна істота, то вона взагалі ніц не потребує, вона сама собі ділиться, розмножується і все. Так? Якщо багатоклітинна вже, так, то, власне, чим більше ускладнюється організм, а що таке ускладнюється організм? Це значить, що ускладнюється, власне, рівень душі, рівень, спочатку це дух просто там, так, з якоюсь іскоркою. А далі воно ускладнюється, і врешті-решт іде еволюція душі, вище. Ну і еволюція розуму. І ось, власне, чим більше ускладнюється, чим більше піднімається той рівень, так, тим більше ускладнюється, піднімається рівень структура тіла. І, власне, чим більше ускладнюється організм, тим більше він потребує енергії. І, власне, в першу чергу на оті вищі психічні, вищі духовні функції. Так? Тобто наш мозок стільки поживлює, стільки забирає на себе енергії, що це неможливо порівняти з яким іншим органом. Так? І, власне, що якщо, власне, страждає, то страждає в першу чергу мозок. Від недостатності кисню, там, від якихось інших перепадів, так, то власне, і він починає відключатися. Він, власне, потребує дуже багато енергії. І ось, власне, чим вища структура, власне, чим складніша структура організму, так, біологічного виду, тим більше потребується часу на, скажімо так, споживання, харчування, пошук, так. Однак, чим вищий рівень розвитку душі, тим більше вже потребує душа тратити часу на якісь вищі духовні функції. І менше на якісь базові там, харчування там, і так далі. Так? І тому, власне, при ускладненні організму, так, чим складніший організм, тим вже інакша система розмноження. І далі з'являється вже поділ на стать, чоловіча, жіноча, так? Тобто спочатку ще вони можуть самі себе запліднювати і не ділитися, так? Однак вже навіть рибки, як вони вже поділилися на статі, то насправді оце самка і самець – це насправді один організм.
Вони ніби два різних організми, так? Два окремих організми. Вони окремо плавають, окремо це, але вони не можуть прожити, не можуть виконати свої цілі задачі, якщо вони не поєднаються. І тільки у поєднанні, власне, відбувається створення чогось більшого. І, відповідно, їх двох можна розглядати як цілісний організм. І так далі ускладнюється. Далі ми бачимо, що цей організм росте ще вище. Навіть в комах. Так? Ми бачимо бджіл, і бачимо, що бджола, якщо вона одна єдина, то вона не зробить меду, не зробить там вулика там, і так далі. Так? Якщо ж вони об'єднуються навколо матки, вони стають одним розумом, великим розумом, одним єдиним цілим. Кожен виконує свою функцію. Кожен виконує свою частинку в тому рої. Так? І тоді вони вже будують вулик, тоді вони вже добувають мед і так далі, так далі, так далі, так далі. І так само мураги, наприклад, так, власне, це ще не рахуємо, що це набагато нижчий рівень розвитку від людини, так, від людської. Ну, то людська істота тим більше, тим паче, власне, вона має розглядатися не окремо, так, як одна людина. Що зробить одна людина? Та ніц не зробить. Тобто, якщо нині там, не дай Бог, якийсь катаклізм чи що, то відповідно, пропаде, все пропаде. Інтернет, світло і далі просто піде занепад всього. Пропадуть технології, і все, і людство, і власне так людство скочувалося багато разів до примітивних таких якихось товариств, скажімо так, племена. Тому треба розуміти, власне, що тільки в єдності сила, коли ми розглядаємо народ як один великий організм, одна велика душа. І тоді ми відчуваємо себе, знову ж таки, частинкою того великого організму, великої тої душі. Так? І, власне, в народі є багато родів. Так? Тобто, якщо ми говорили про рід, як рів, бджіл, так? Бджілок, рід, у нас рід. І як бджоли разом роблять колективну свідомість один великий організм, так і у нас рід – це теж один великий організм. Так? Однак в народі об'єднується багато родів, і виходить ще більший, ще вищий рівень організації, ще вищий рівень еволюції, розуму, душі, і відповідно там об'єднується вже один великий організм. І, власне, коли ми в тому організмі, знову ж таки, якщо ми маємо знання, так, ми відаємо свою природу, свою суть, то що ми можемо зробити всі разом? Це насправді ми маємо неймовірну силу. Для того ми збираємося, і для того це робимо. Отож, давайте будемо славити богів рідних, предків світлих, промолювати роди наші, поминати предків наших, аби народ наш очистився від тої нечисті всякої, від того невігластва, чужовірства, брехні, злодійства, корупціонерства. Корупція – це такий прояв, власне, що вони не приєднані, вони не є в єдності з народом. Хоча в єдності поміж собою вони є. Вони як одна система, як один спрут, який опутав весь наш народ. Вони перебувають в когеренції поміж собою. Тобто ми маємо просто витягнути того спрута, так, пошматувати його так просто, так, і викинути. І, власне, тобто витіснити того спрута ми можемо своєю волею, своїм духом і нашими людьми, котрі, власне, витіснять тих глистів нашого народу і власне, почнуть керувати вже зовсім по-іншому. Ось так. І тоді, власне, відбудеться відродження. Відродиться народ наш у силі і славі своїй. Прадавні знання наші відродяться. І тоді, власне, ми проявимо себе як народ відаючий. Так? І тоді все людство, ми дамо всьому людству приклад, покажемо нову ментальність, нове мислення, нові підходи, нові шаблони життя, нові стандарти. Це буде зовсім інша економіка, це буде зовсім інше, все зовсім інше. І тоді, власне, все людство
подивившись на нас, навчившись у нас, воно зможе знову ж таки об'єднатися в єдине ціле. І тобто це буде ще більший організм, ще більша така система. Розумієте, це буде як рій. Так? Однак, власне, в народі поєднуються роди, а в людстві то поєднуються народи. Раз. І відбувається, власне, от перехід на зовсім новий щебель еволюції. Уявіть собі, які це важливі такі сходинки, так, сходи, які щаблі. І от, власне, ми робимо крок, як то говориться, для одної людини це маленький крок, однак це суне все людство, проштовхує все людство до великого кроку нового етапу еволюції, нового рівня. Ось так. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відбулося відродження народу нашого у силі славі своїй, аби якнайлегше ми очистилися, якнайшвидше звільнилися від того всього кривди, біди, нужди, злиднів і відродили свої прадавні знання, прадавню культуру, прадавні звичаї, прадавню віру. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: «Кличу світ врода Всевишнього, ждіва матінка прийди, силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї сили, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе, слава ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя, роду земного, слава живій матінці, слава живі. Ладай лад, полад, лалілай, полаль, ярилу, ярилиця, любова, люба, плона, ясна, да, новелися макоша. Рарок, сокіл наш світлося, мій батько наш життєдайний спас, роду слов'янського нашого рама. Орій, колодій та мамай душу свою перед вами розкриваємо, жити правильно бажаємо, силувати до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі, заможності, благополуччі, життя праведного в'язі. Відкрийте нам тайни, збереження, примноження, передачі, відкриття, зцілення сил та сил, любові і кохання, заможності, багатства, благополуччя і здоров'я.